29 квітня штурмові батальйони 3-ї ударної армії вийшли до Рейхстагу, на якому за вказівкою Сталіна належало відрозити прапор перемоги. Політвідділ заздалегідь визначив потрібну військову частину, підготував прапор і підібрав героїв, що відповідали почесній місії – росіянина та грузина. Це повинно було сподобатись Верховному. Але на війні складно будь-що передбачити, і волею долі до Рейхстагу першим пробився незапланований начальством підрозділ. Хроніка, яку ви побачите, це в основному постановочні кадри, зняті пізніше. А реальний хід подій можна відновити лише за спогадами їхніх учасників. Зі спогадів підполковника Плеходанова. Прапор військової ради був у штабі у сусідів, і я наказав терміново приготувати свій. Розвідники роздобули десь червону перину і просто тут, на спостережному пункті, її випотрошили. Прапор вийшов грубуватим, без зірки, серпа і молота, зате міцним і великим. Зі спогадів старшого сержанта Праваторова. За півтори години бою ми прорвалися до Рейхстагу і коридорами, попередньо кидаючи гранати, вийшли до сходів на дах. Гриша Булатов, наш наймолодший розвідник, прив'язав прапор до шиї величезного коня якоїсь скульптурної групи. Зі спогадів підполковника Плеходанова. Я почув радісний крик зв'язкового. Товаришу підполковник, подивіться на дах Рейхстагу. Я підняв бінокль і побачив червоний прапор. Це було о 14 годині 25 хвилин 30 квітня. Зі спогадів старшого сержанта Праваторова. Надвечір, коли над будівлею досі майоріла наша перина, ми зустрілися з піхотинцями з іншого полку. У супроводі групи автоматників вони несли прапор військової ради армії. Ми показали їм дорогу. З донесення генерал-полковника Кузнєцова в Москву. Після запеклого штурму комсомолець червоноармієць Михайло Єгоров і безпартійний молодший сержант Мельтон Кантарія з боєм прорвалися на найвищу точку будівлі і водрузили гордий прапор перемоги. Ось така історія. Єгорова і Кантарію нагородять зірками героїв і увічнять на тлі прапора з усіма належними атрибутами. Згодом знімок розтиражують для сотень музеїв військової слави. Іноді поруч буде висіти і це фото з нейтральним підписом «Група радянських солдатів біля Рейхстагу». Свого часу з цією групою провели профілактичні бесіди. І тепер мало хто знає, що з того далекого переможного травня на нас дивляться Віктор Праваторов і Гриша Булатов. Безвісні солдати, які насправді першими сповістили світ про розгром нацизму. І в останній рік війни величезна кількість людей побачила на власні очі інший світ. Міф про безумовні переваги соціалізму почав згасати і потребував нових доказів і аргументів. Сталін це розумів і зробив все можливе, щоб на довгі роки таким доказом стала велика перемога, а головним аргументом – могутня переможна армія. У цьому парадокс і трагедія 1945-го. Перемігши одного дракона, країна тим самим подовжила життя іншому і освятила систему, в якій людина була лише її бездушною частиною. За день на прийомі на честь учасників параду Сталін скаже: «Я піднімаю тост за людей простих, звичайних, скромних, за гвинтики, які тримають в стані активності наш великий державний механізм. Ніхто про них не пише, звання у них немає, чинів мало, але вони тримають нас, як основа тримає вершину». Але вождь помилявся. Над тими, хто йшов площею під оксамитовими знаменами з його позолоченим ликом, вже незримо майоріла та пошарпана червона перина, яку всупереч системі поставила над поваленим Берліном людина, що вже не вважала себе гвинтиком.
Саме вона була справжнім прапором перемоги, а її червоний колір уособлював не ідеологію тоталітарної імперії, а кров, пролиту за звільнення від будь-якого тоталітаризму. Ці люди залишалися рабами, але вже відчували, що таке честь і гідність. Згодом це почуття розтопить паморось рабського страху в душах їхніх дітей, а цілющі краплі тієї відлиги подарують свободу їхнім онукам. Але того дня, 24 червня 1945-го, ані вони, ані їхній генералісимус про це не знали. І знати не могли. Субтитры сделал